Вибори під час війни. Чи може влада їх провести? А також про ймовірну відставку міністра оборони Резнікова говоримо із Олександром Антонюком, політичним консультантом та військовослужбовцем. Олександре, слава Україні! Вітаю в нашому ефірі. Героям слава! Бажаю здоров'я! Що ж, Олександре, протягом останніх кількох днів в Україні почали знову активно обговорювати проведення виборчої кампанії. Питання таке: це, на вашу думку, промацування електорату чи звичайні спекуляції в інформаційному просторі? Наскільки взагалі доречно проводити зараз в Україні вибори? На мою думку, це відверта дурість. І все б нічого, якщо б це були б озвучували такі тези, ну, скажімо там, політичні активісти, назвемо їх це так, або маргінальні політики, так? Хоча в Україні зараз навіть на цю тему говорити, мені здається, теж недоречно. Гірше, коли про це, про таку ймовірність озвучує посадова особа в особі голови Верховної Ради України Руслан Стефанчук. І, чесно кажучи, ну, відверто кажучи, якихось давати доречних коментарів складно. Тому що на ваше запитання, чи доречно проводити вибори? Ну, звісно, що вибори – це є, напевно, інструмент демократії тощо. Але сам факт, як їх провести? Чи сьогодні ми здатні забезпечити демократичний процес виборів? Тому що, хочу звернути вашу увагу, акцент робиться на день голосування, як будуть голосувати люди. І відповідаючи на частково на ваше питання, що стоїть за такими тезами, це спроба просунути ідею проводити вибори, ну, цифровізація виборів через додаток Дії. Це перший аргумент. Другий епізод, хоча це, скажімо, це виключний інструмент, я зараз не хочу в нього дуже сильно заглиблюватися, скажу тільки одне, що Дія – це не є в основі гарантій збереження таємниці голосування. Це один із ключових моментів. Другий аспект. Вибори – це не тільки день голосування, це ще проведення виборчої кампанії. А отже, для того, щоб провести вибори, так як це вимагає Конституція, так це вимагає, ну, по суті, демократичні принципи, очевидно, ми повинні були б відмовитися від проведення воєнного стану. Адже, коли ми говоримо про виборчу кампанію, давайте не забувати статтю в Конституції України, яка чітко говорить про те, що громадяни України, там, де є цей перелік, має право обирати і на хвилиночку бути обраним. І моделюємо з вами ситуацію. От є люди, категорія, я через цю історію також проходив у 2014 році, коли деякі мої побратими з батальйону «Айдар» демобілізовувалися і брали участь у виборчій кампанії. Зокрема, ви, напевно, знаєте, Ігор Лапін з «Ула», Сергій Мельничук, комбат «Айдару». Тобто ті люди вже були умовно, ну, ні, Сергій Мельничук був при військовій службі, там його командирувало, там трошки інше. А тепер на секундочку уявляємо, що ну, захочуть, ну, люди мають право, ті, хто сьогодні на фронті, наприклад, кандидувати. І таким чином ми розсіємо увагу з позиції нашої оборони, нашої війни, очевидно, в виборчу кампанію, що, в принципі, в цілому, по суті, вже і так ми бачимо з вами суспільні дискусії, може роз'єднати в цілому суспільство, але це точно не про консолідацію і не про перемогу, якщо ми говоримо сьогодні. Тому, підсумовуючи і резюмуючи даний текст, я все-таки схильний вважати, що це банальний популізм, і якщо ми говоримо про позицію Руслана Стефанчука, сам він про це сказати, очевидно, не міг. Його попросили, очевидно, старші колеги з вулиці Банкової. То, напевно, такі за цими заявами стоїть залякування їхніх колег, народних депутатів, зокрема, із фракції «Слуг народу», щоб вони менше, грубо кажучи, висловлювали свої позиції і єдиноголосно ухвалювали все, що лежить на порядку денному, ну, з боку, грубо кажучи, ми говоримо про урядові ініціативи. Хоча про уряд ми можемо говорити також, як на суб'єктивну інституцію. Прогнози річ невдячна, та все-таки за вашими прогнозами не буде, скоріш за все, виборів. Виборів не буде. Дивіться, єдиний момент, я забув сказати, декілька таких тез виходили з наших країн Заходу, якби рекомендація, в тому числі окремі політики, які представляють собою Республіканську партію, про це все озвучують. І спілкуючись з колегами народними депутатами, там, зокрема, там була в нас там дискусія на Київському безпековому форумі, там з деякими депутатами, ми припускаємо, що нас, можливо, будуть намагатись протиснути на такі рішення навесні,
наступного року. В цьому році їх точно не буде. Ну, поки що, я ще раз говорю, для того, щоб провести вибори, має бути або скасований, або не продовжений воєнний стан. Станом на сьогодні провести їх нереально. В медіа з'явилася інформація, що президент готує відставку міністра оборони Резнікова, навіть названо кандидата на цю посаду. Це наслідок корупційних скандалів чи більше політичні ігрища? На моє переконання, це корупція. Це однозначно корупційні скандали, які виявляється, що яйця по 17 гривень – це було вершина айсбергу. Потім виявилось, що Міністерство оборони змогло загубити 1,5 мільярда, ну, велика сума на певних контрактів, які не виконані. І ці гроші, навіть якщо вони і повернуться, вже понад рік не працюють на оборонку. І ще багато і багато інших епізодів. І те, що тут закладена політика однозначно, тому що зараз, напевно, лінивий не буде копати Олексія Юрійовича Резнікова. І треба визнати, що на момент, коли він прийшов на посаду, він продемонстрував свої можливості, комунікаційні здібності. Я з самого початку, в принципі, говорив про те, що він хороший комунікаційник. Але далі, дивіться, Міністерство оборони – це надзвичайно складна і забюрократизована структура. Якщо б я не був би там по певних напрямках там дотичний в попередні там періоди, то можливо я би дещо поверхнево все це б оцінював. Але разом з тим, скандали, які сьогодні проходять по, скажімо, по питаннях по Резніку, ну однозначно це корупція. Але знаєте, тут треба дивитися глибше ситуацію. Те, що Резніков продемонстрував себе, ну, в певних моментах негідно. Це не знімає з порядку денного взагалі сьогодні по питаннях доцільності перебування цілого уряду. Бо, на моє переконання, сьогодні потрібно зараз переглядати взагалі весь Кабмін, там можливо залишити один-двох ключових якихось міністрів, які себе, зокрема, там, наприклад, ми говоримо про Федорова, який сьогодні частково взяв на себе певні напрямки, яким би мало би займатися Міністерство оборони. Я маю на увазі це впровадження політики запуску дронів. Тобто це сьогодні те, що в нас з'явилися розробки, і в нас сьогодні з'явилися якісь взагалі світ в кінці тунелі, це заслуга далеко не Міністерства оборони, в першу чергу це заслуга, власне, Міністерства цифровізації. Ну, отже, а в цілому уряд потрібно також, очевидно, ну, але тут, бачите, палка в двох кінцях, тому що ми знову ж таки повертаємося до того, що уряд у нас сьогодні не суб'єктний, при всій повазі мого особистого ставлення попередньо до Дениса Анатолійовича Шмигаля, ну, будемо відверті. Денис Шмигаль не є політичною фігурою, він непоганий виконавець, але в умовах війни виконавець, ну, це може бути, грубо кажучи, заступник міністра. То точно не прем'єр-міністр. І сьогоднішня політика уряду в цілому і ті хвилі соціального, скажімо, протистояння між різними верствами населеннями і в тому числі між органами місцевого самоврядування, тобто оця роз'єднана та комунікація, якраз говорить про те, що потрібно сьогодні підходити більш глибинно до проблем, перед якими і викликами, якими стоїть держава, і для того, щоб ми розуміли, куди треба дивитися, я хотів би повернути і нас, і в тим, хто буде дивитись урядового кварталу, можливо, в тому числі, до перших днів 24 лютого 2022 року. Тоді, коли всі сили були кинуті на те, щоб Україна змогла встояти. Мені здається, що от потрібно повернутися до цієї реперної точки і, очевидно, зараз по-новому все відмотувати. А першим ключовим завданням було, точніше, рішенням було замороження всіх абсолютно програм, які були недотичні до виживання країни і перекинуті на оборонку. Зараз у нас, я бачу, зовсім інші дискусії появилися. У нас появилися суперечки, ремонт доріг, там, бруківки, чи варто, чи не варто робити, і так далі. Тобто в містах мають бути збережені якісь фонди. Ну, перед нашим включенням дивився сюжет про обвал балкону. Очевидно, тут питання в тому, що органи місцевого самоврядування мають мати кошти для того, щоб зараз працювати з такими аварійними об'єктами. Але коли ми говоримо про розвиток, то, очевидно, сьогодні ми повинні зараз вкладати всі можливі ресурси для того, щоб створити всі інструменти для того, щоб, перше, вижити в країні, а другий момент – перемогти. Тобто для органів місцевого самоврядування мають бути бюджети для критичної інфраструктури, для того, щоб забезпечити все необхідне для життєдіяльності відповідно населених пунктів, в тому числі і зимою.
тут без обговорення все, що зараз умовно ми говоримо про покращення комфорту, на превеликий жаль, мусимо на якісь певні. У нас в країні війна, і війна в нас має бути на першому місці для всіх, для кожного, і ми маємо всі працювати на перемогу, хто б де не був. І що для нас теж важливо, це і де вибори точно будуть, це у США. І чесно, Олександре, от для мене дивно про те, що за даними соціологічних досліджень рівень довіри Дональда Трампа серед республіканців зростає. Не знаю, чи дивно це для вас, але чи взагалі є реальним шанс повернутися Трампу у Білий Дім? І що це означатиме для нас, для України? Чому це дивно? Абсолютно. Сполучені Штати Америки живуть в своєму порядку даному. І Трампа підтримує велика частина і американців насправді. За його правління він зосередився свій час на розвиток економіки всередині держави, і це, звісно, не може залишитися безслідно. Тобто, і виходячи з його впізнаваності, його епатажності, рішучості, однозначно, поки що станом на сьогодні, в республіканській партії він є номером один. Це також так правда, і на превеликий жаль, мусимо визнати, що його риторика далека, не така, яку ми би хотіли почути. Разом з тим, дивіться, я великої трагедії, перший момент, давайте навіть змоделюємо ситуацію умовно, Трамп перемагає на виборах. Тобто в Білий Дім він зможе повернутися не раніше, ніж січень 25-го року. Тобто ми маємо трошки більше, ніж року, а за цей період, однозначно, в Україні, взагалі, на фронті багато чого зміниться. Разом з тим, треба усвідомлювати, що наша війна, і в цілому, і ми, як країна, стаємо об'єктом виборчих перегонів. І це не тільки в Сполучених Штатах Америки. І це є така реальність. На неї ми повпливати не можемо, але ми можемо деякі речі собі взяти в плюс. Отже, я смію зробити припущення, що під час виборів, однозначно, зараз у нас стоїть дискусія стосовно авіації, і я прекрасно усвідомлюю, або напевно зроблю такий прогноз, що в певний момент нам знову ж таки почнуть надавати з боку демократичних партій, і Байдена, якусь певну посилену допомогу, тому що однозначно наші програші або провали на фронті будуть бити суттєво по Байдену безпосередньо. Тобто тут якраз це той момент, яким ми повинні користуватися. Разом з тим, ми не можемо в'язуватися у вибори і бути, умовно, там підтримувати того чи іншого кандидата. Тому що нам необхідно, незалежно, яка б не була турбулентність, зберегти двопартійну підтримку. Скажу наступне, що, як показує досвід, одна справа, коли кандидат говорить одні тези, а потім воно виходить зовсім по-іншому. Олександре, мені підказує, що в наш ефірний час завершено. Це дуже цікава тема, тому одразу запрошую її обговорити в наших наступних ефірах, зокрема про військову допомогу, що це означатиме для України, і вибори США зробимо окремим блоком. Дякую вам, що ви виділили час і були гостем. Головне за день з нами на зв'язку був Олександр Антонюк, політолог, говорили ми про соціально політичну ситуацію в країні.